Є material planning, тобто управління запасами, demand planning, прогнозування, sales and operations planning, планування продаж та операцій, scheduling execution. Scheduling execution, в принципі, це управління тими завданнями виробництва, так, розклад і як він виконується. І скажу, блок автопілота. Почну з першого, так? Перший крок у нас який з нашої стратегії – це бізнес-план. Давайте зайдемо на блок demand planning, тобто блок прогнозування. Зараз оновимо сторіночку. Зайдемо в demand planning. Бо через демонстрацію екрану воно займає дещо більше часу. Угу. Дивіться, колеги, зразу вся номенклатура, яка є в управлінні, вона розбивається по ABC, XYZ аналізу. Тому що, навіщо це? Якщо в мене є 1000 SKU, а на виробничих компаніях інколи це може бути 3-5 тисяч, ну, зазвичай 1000-1500 готової продукції, і ще 3-4-5 може бути в сировині, якщо компанія середнього великого розміру. То є високий об'єм, висока варіабельність, да, група А, Б, С, Х, Y, Z. Якщо ми наводимо от мишку, є підказка, що це група А, З, тобто найбільший об'єм і найбільша варіабельність. Чим далі ми йдемо від цього квадрату, тим менше моєї уваги, як бізнес-аналітика, чи як менеджера з продажів, чи маркетолога, потрібно звертати на цю номенклатуру. Що таке А, Б чи С, в налаштуваннях можна визначити, вказавши рівень заробітку, чи собівартість, чи сумарний об'єм і так далі. Чи вартість помилки прогнозу? Дуже, дуже цікаво. Вартість помилки прогнозу. Якщо ми знаємо, що ми найбільше помиляємось і втрачаємо саме тут, чи найбільше заробляємо тут, варто глянути на цю номенклатуру. Тобто, от пріоритизація, куди мені звернути увагу. Давайте провалимося на цю номенклатуру перше. Це от нажмемо від ок. Синє – це є факт продажів. Синя – суцільна лінія. Синій пунктир – це система сама заднім числом робить прогноз. Є багато моделей, на основі яких вона робить прогноз. І вибирає оптимальну модель, на основі якої будує подальшому прогноз. Звісно, ви можете вибрати інший підхід, і система перерахує модель по-іншому. Ви можете навіть підкоригувати, як продвинути користувач, як там налаштування цих моделей. Проте тут логіка, от і далі все має відбуватися в такому автоматичному вигляді. Проте, звісно, є випадки, коли ми хочемо щось покоригувати. Наприклад, є блок роботи з прогнозом. От я хочу його коригувати. У мене є список локацій, список номенклатури. Є можливість агрегації. Наприклад, я хочу подивитись лише по локації. В мене, наприклад, це от дистрибуція. Так? В мене 4 склади. Там Лондон, Мілан, Мадрид, Париж. І в мене інформація від менеджерів з продажів, що, наприклад, в цьому періоді мої продажі виростуть на 50%. Тобто я пишу просто 150 відсоток і Enter, і система, бачите, сама з 2000 порахувала 3000, можу руками внести 3, любе. Тобто я можу внести цю корективу. Тепер я відображу на рівні там код SKU локація, і скільки б не було номенклатури, вона пропорційно, система автоматично, бачите, вся номенклатура, всі коди, які є в Парижі, вони всі отримали приріст. Я завжди можу вернутися, глянути, скільки прогнозувала система сама, ось ці значення, і скільки я як користувач щойно відредагував. Так, я змінив ці значення. Тобто, дивіться, всі коригування, якісь там внесення, якась інформація. У вас з'являється єдине віконце, куди можуть заходити всі користувачі, які вам дасте доступ, чи це менеджери з продажу, маркетологи, там, керівники збуту, ну і так далі. Тобто, ключова ідея, що це становиться єдиним таким вікном. І тепер давайте, наприклад, вернемося знову на цю нашу номенклатуру, яку ми хотіли подивитися, яка має найбільший об'єм. Відкривши її, ми бачимо прогноз,
Це взагалі навіть Мадрид не Париж. Але що важливо? Нажавши Key Performance Indicator, тобто перейти на вкладку KPI, я можу побачити, що дуже важливе, є концепція додання цінності. Я говорив, задача модуля прогнозу не робити замовлення, не розраховувати страхові запаси, лише прогноз, і все, весь блок заточений на точність прогнозу, щоб ви могли довіряти прогнозу. Тому є точність, помилка, баяс у відсотках, точність, наскільки точно ми прогнозуємо, баяс, наскільки він зміщений, вверх чи вниз. І тут йде розбивка, що порахувала система, що зробив користувач. І ключовий індикатор це value added, додана цінність. Наприклад, система порахувала 7, на перший тиждень 50%. Це точність. Людина підкоригувала і підняла точність на 5%. Вона щось знала, що відбудеться якась акція, да, там, відбудеться контракт, якийсь підписують, виходять на новий ринок, і їм треба дещо збільшити рівень, тому що ця інформація в статистиці її немає. Це інформація з ринку, з людей, які працюють на ринку. Проте ці наступні коригування, як ви бачите, система порахувала 93% точність. Людина знизила мінус 10%, мінус 18%, мінус 16%, мінус 14%. І коли ви назбираєте ту статистику за рік, там, ну, за півроку, так, і ви бачите, що зазвичай value added, от середня за період, мінус 10% на тим рахуванні, що він один раз попав, так? І bias ви бачите, що система в середньому помиляється на 1%. Бачите зміщення прогнозу, да? Завжди чуть-чуть там недопрогнозовує, да? Там, перепрогнозовує на 1% в середньому, да? За весь період. А людина збільшує баяс ось на 9, да, відсотків. Тобто виходить, що ми втрачаємо, да? Тобто людина цінність не додає, а забирає. І це дуже цікавий показник, де ми можемо задати питанням, а чи варто людині вносити ці правки, так? Чи варто це робити? Колеги, ще раз підсумок. Ключова тут задача: а сфокусувати на маленькій кількості SKU, які дають реальний результат на вашу компанію, тому щоб не тратити ресурс на якусь лишню роботу з прогнозом, який і так порахований, і так досить непогано. І цей прогноз буде стартовою точкою, паливом системи для блоку SNOP.